Сьогодні в Україні вакцинація добровільна і безоплатна. Питання можливості введення додаткових категорій професій в склад декретованих контингентів також розглядається. Це контингент, який приходити на роботу може тільки або після певного медичного огляду, або після проведення повного курсу вакцинації проти певних інфекційних хвороб, зокрема, може бути і проти коронавірусної хвороби. Такі варіанти розглядаються. Але сьогодні ми взяли той досвід, який використовується в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки. Коли вводяться додаткові обмеження, говорять, що обмеження не працюють для тих, хто вакцинований.